Артилерійські обстріли та FPV дрони. В Нікопольському районі повітряна тривога звучить майже щогодини. За даними очільника Нікопольської обласної військової адміністрації Євгена Євтушенка, минулої доби росіяни обстріляли з важкої артилерії Червоногригорівську громаду. Часто під вогнем противника і сам Нікополь. Як виживають містяни? Хто допомагає у відбудові зруйнованого росіянами? Репортаж Олени Мендалюк. Ну, я гавтула душа, душа п'ятки ушла. 152-міліметровим калібром по житловій забудові у середмісті Нікополя окупанти вгатили на вихідних. В момент обстрілу пані Жанна відпочивала в кімнаті. Оце було страшне скло. І все. Ну, дивіться, ну, дівчатка, оце, ну що, оце треба міняти і все. Вигнуло раму, так? Та й треба, ну даш сюди уже. От дивіться, оце. Один із російських снарядів прилетів на прибудинкову територію. Вікна повилітали у квартирах з першого по четвертий поверхи. Та на цьому, кажуть місцеві, ворог не вгамувався. Дуже часто. Стрільба. І ночі було, сьогодні ночі, і утром було, 8 утра було. Важка артилерія зруйнувала частину даху Нікопольської філії центру зайнятості. Боєприпас пробив стіну, зруйнувала частину другого поверху, а на першому стелею розійшлися тріщини під загрозу обстрілів і на даху, і в дворі, і в приміщенні. Будівельники ліквідовують наслідки. Паралельно працює комісія, вивчає масштаби руйнувань і має визначити, чи придатне приміщення для експлуатації. Після висновків комісії ми тоді приймемо рішення, або люди будуть евакуйовані і працювати дистанційно на інших місцях, де в нас створені центри зайнятості, це Томаківка і місто Покров, або якщо буде інші висновки, тоді буде прийматися определене компетентне рішення. Долати наслідки у житловому секторі допомагають представники гуманітарної місії. Постраждалим надають будівельні матеріали, а де не встигають комунальники, ще й латають вікна та дахи. Кожен день ми в Нікополі, кожен день ми видаємо будівельні набори і надаємо послуги інсталяції. Ще ну, теж вкрай потрібно. Допомагаємо службам міста, які можуть не впоратись вчасно ну, через масштаби обстрілів. Ми надаємо теж зі своєї сторони послуги інсталяції вікна, криші і інше. До двох десятків тільки дронів камікадзе ворог щодня направляє на громади Нікопольщини, розповідають у районі військовій адміністрації. Росіяни використовують мирні населені пункти як полігон. За попередніми даними військових, на тимчасово окупованій території вздовж колишнього Каховського водосховища перебуває майже 2000 окупантів. Це ті загони бойові, які складаються з бійців Росгвардії, з спецбійців, з бійців Збройних сил Російської Федерації. Ці всі бійці складають оцю цифру, яка становить близько 2000. Всі вони мають різні завдання. Частина охороняє станцію, наприклад, на ній базуючись. Частина контролює прибережні території. Частина, на жаль, займається артилерійським ураженням наших територій і запуском FPV-камікадзе. З чим зв'язати наплив камікадзе? Ну, перше, вони банально навчаються. На жаль, росіяни використовують і розглядають наші території, в тому числі, як майданчики для навчання своїх пілотів, які потім їдуть на запорізький напрямок. Камікадзе ворог заряджає снарядами РПГ або 2 кілограмами пластиди. Руйнівна сила неймовірна, розповідають в районі військової адміністрації. І хоча сили оборони знешкоджують більше 70% ударних безпілотників, літають вони безупинно. Безперервно лунають і тривоги. Ховаємося. Ну, смотря коли. Якщо десь далеко, то ми працюємо. А як що, ну, чуємо, що опасність, то ховаємося під доману. Юлія від 7 ранку наводить лад у місті. Разом із колегами працює в одному зі скверів, куди нещодавно поцілили окупанти. Досі вирва від снаряду. Вибухової хвили пошкодило і фундамент постаменту. Але попри такі відлуння війни, Нікополь має бути охайним, переконана дівчина. Звісно, обстріли, але все одно люди живуть і стараємося для людей робити, щоб було чисто, щоб красиво ходили, щоб не боялися, а щоб хоч як не було, ну город щоб був чистий і красивий.
На тепер у Нікополі проживає близько 50 тисяч людей. Попри обстріли, вони не виїжджають, кажуть, вірять у перемогу. Страшно, звісно, а куди діватися? Я люблю це місто, яка я нікопольчанка, народилася і виросла тут, вчилася тут. Я думаю, що це жахіття скоро закінчиться, я вірю в перемогу України. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».